Розслідування вибуху в Харківському пабі триває. Служба безпеки шукає підозрюваного. Його прикмети визначили, за словами очевидців, та завдяки відео з камери спостереження. У лікарні все ще залишається шестеро постраждалих, троє в опіковому відділенні, троє з політтравмами, двоє у важкому стані через сильні опіки тіла. Хворі забезпечені ліками, посильно допомагають волонтери. Нагадаю, в неділю вночі в пабі під час трансляції футбольного матчу харківської команди «Металіст» стався вибух. 13 людей постраждали. Свідки кажуть, пакунок з вибухівкою залишив невідомий чоловік біля барної стійки. Правоохоронці розцінюють подію як теракт, адже паб «Стіна» був популярним місцем зустрічі патріотичної молоді. Там часто збиралися військові із зони АТО, а адміністрація закладу часто допомагала і армійцям, і біженцям.